все частіше, насправді це нагадує, що ми є глядачами якогось дуже довгого політичного серіалу, які, ну, скажімо, почали дивитися картковий будиночок, в нашому випадку карткову хату, ну, десь так з другого сезону. Тобто ми вже на чомусь розуміємось, ми знаємо вже персонажі краще, ніж новачки, які приєдналися лише на останньому сезоні, але навіть нам дуже часто доводиться докопуватись до перших джерел і питати тих, хто ж може пояснити, хто дивився це з першого сезону, хто може нам допомогти розібратися у тонкощах політичних персонажів. А персонажів політичних рух, чесно, бачив досить багато. За 6 років нашої діяльності ми, власне, проаналізували 5 виборчих кампаній. Ми відфільтрували 2 уряди і 3 скликання парламенту. Ми випустили 8 різних онлайн-інструментів, які допомагають зробити цю інформацію доступнішою. І випустили приблизно 500 аналітичних матеріалів. Ми працюємо на національному рівні, ми працюємо на регіональному рівні. І знаєте що, давайте трошки поговоримо про цю карткову хату. Як ви думаєте, правда чи ні, що в Україні існує селищний голова, який править довше, ніж Лукашенко в Білорусі? Які версії? Брехня чи ні? Правда. А де він? Петропавлівська Борщагівка. Селищний голова Петропавлівської Борщагівки був обраний у 1983 році і вже править 34 роки. А, наприклад, щоб стати народним депутатом, чи достатньо 1500 голосів? Хто це? Це Звягільський. Дійсно, в окрузі в Донеччини в 2014 році 1454 виборці дали мандат Юхиму Звягільському. До речі, навіть за депутатів Київради голосують більше, і їх, щоб здобути цю посаду, треба заручитися більшою кількістю підтримки. Ну і для порівняння, наприклад, мандат народного депутата Парасюка дістався йому завдяки підтримці приблизно 70 тисяч мешканців свого округу. Да? Ми відчуваємо цю вагу. Третє питання. 97 різних дартвейдерів балотувалися на виборах від часу незалежності. Правда, брехня? Да, на жаль, це тільки 47 дартвейдерів. Будемо очікувати дартвейдерів наступних виборів, але чи віддамо ми їм право розпоряджатися нашим життям, залежить лише від нас. І ще, кіт порушив Конституцію. Що за нонсенс, брехня чи ні? Народний депутат Андрій Кіт з блоку Петра Порошенко кнопкодавив у Верховній Раді 8-го скликання, тому так, на жаль, він є порушником Конституції. І останнє, депутат задекларував квартири, чия площа дорівнює площі стадіону, футбольного поля стадіону Олімпійський версії. Брехня. Так, цей депутат Ірпінської міської ради у декларації 2016 року задекларував 586 квартир, чия площа значно перевищує площу футбольного поля. Тому, так, це наші реалії, це не нонсенс. Як бачите, навіть шановна аудиторія в цій залі сьогодні вагалася власне із відповідями. І до чого призводить така політична амнезія. Насправді, дохождіння по колу, при тому по колу, яке викладено граблями, і виборці щоразу віддають свої голоси тим політикам, які пройдуть певний публічний карантин, да, і їх гріхи забуваються. Це призводить до того, що розквіт популізму і порожніх обіцянок, і, власне, відсутність відповідальності як юридичної, так і політичної. Натомість ми хочемо, щоб за 2 роки до наступних парламентських виборів політична пам'ять, як онлайн-платформа, стала дуже популярним і інформативним ресурсом як для журналістів, так і для громадян, для того, щоб вони зробили свій поінформований вибір. Ми хочемо спонукати політичні сили формувати якісні команди, запропонувати нам іншу якість,
зважати на добор кадрів, зважати на свою репутацію для того, щоб реальні дії і репутація політичних сил і політиків переважала над маніпуляцією і політичними словами. І ми хочемо, власне, щоб разом і українські виборці, і українські політики почали грати вдовгу, коли ми свідомо розуміємо, за кого ми віддаємо голоси, і свідомо потім разом несемо цю відповідальність за країну.